Не пропаде, пропаде. Такі, як вона, не пропадають. Вона то не пропаде. Для неї на другий день, після похорону, той майор приїздив. Сказав, що забере її в Самару. Тільки що дівчинку Настю до родителів відправила. Хлопчика готовий прийняти, а Настю – ні. І що за чоловік такий? Ну, яка їм разниця? Дякую родителям, хто приїхав, і вам взяла всі свої шмарашки, всі свої шмотки, всі свої платі, шуби, всі гроші снижки зняла, сіла на поїзді. Уїхала. З офіцером? Та ні. Сама уїхала і дітей лишила.